В ефірі Суспільного програма «Сьогодні головне». Мене звати Оксана Максимлюк. Вітаю. Функціонування економіки – окремий фронт, яким зараз має займатися тил. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль закликав тих, хто має роботу, працювати, тих, хто має бізнес, повертати бізнес до роботи. А що робити бізнесу, який знаходиться зараз в зоні активних бойових дій? І яку допомогу в цьому контексті може надати Тернопільщина? Про це ми будемо говорити із нашою гостею. Галина Воляник, директорка Департаменту економічного розвитку і торгівлі Тернопільської обласної військової адміністрації, у нас в гостях. Я вас дуже рада бачити в нас у студії. Доброго дня. Маємо можливість сьогодні поговорити якраз про те, що ми можемо на Тернопільщині тут організувати для тих підприємців, які з зони бойових дій. По-перше, хочеться поцікавитися, з яких саме регіонів наразі надходять заявки і як відбувається цей процес. Коротко для початку розкажу про урядову програму. Оскільки, звичайно, уряд, ця програма з коліс практично, тому що усі розуміють, що як треба допомагати і місцевому бізнесу, який зараз працює, так необхідно. У нас є біженці, переселенці, а це є економічні переселенці і підприємства-переселенці. І урядом вмонтовано таку платформу, куди це сайт Мінекономрозвитку, і зараз це підключено сюди систему Прозоро. Вона усім вже знайома і по закупівлях, і по оренді приватизації майна. А зараз вона працює для отримання заявок від підприємств, які хочуть релокуватися з території, де ведуться бойові дії, або де вже вони зруйновані. Ну, по-різному буває. Вони десь недавно запрацювали, бо принаймні інформацію десь вчора здається. Так, так. Спочатку надходили заявки до Мінекономрозвитку, але в нас щоденні наради, і система почала задихатися, коли вже стало десь під 1500 заявок по Україні, і їх важко було опрацьовувати. Тоді підключили державне підприємство «Прозоро», яке якраз в управлінні Мінекономрозвитку, і таку зрозумілу, чітку, з хорошою аналітикою зробили програму. Там підприємство авторизується і розміщує свої потреби, контакти, код ЄДРПУ, також яку площу необхідно, чи потребує перевезення, чи сам перевозить приміщення. Дуже такі елементарні речі заповнює і ставить свої контакти. І також обирає пріоритетну область. Чи то на початку програми таких областей було 5 – Тернопільщина, Львівщина, Чернівці, Франківщина і Закарпаття. Потім згодом долучилися ще Волинь і Рівне, і зараз вже долучаються і центральні області. І сам підприємець пише, куди він, чи в одну область, чи в усі області хоче. І ми, коли бачимо в цій системі, тут закріплений, за кожною областю є координатори, в нас виступає в області, це департамент економічного розвитку. І людина, коли бачить, що Тернопільська область, зразу контактує з підприємцем, дізнається більш про потреби його, і ми зразу включаємо нашу другу гілку роботи, над якою ми працювали дуже довго, оскільки ми розуміємо, що в оренду приміщення, в основній своїй масі, це є приватні приміщення. І ми активно спочатку цієї програми займалися підбором таких ділянок, таких приміщень, які можуть бути запропоновані. Тобто, в першу чергу, це є необхідність саме в приміщенні, так? В допомозі такій. Так, ми збирали і земельні ділянки, але ми маємо розуміти, що ці підприємства хочуть насамперед спасти своє обладнання і оперативно виїхати, чи бодай кудись на склад, у нас є такі приміщення, і зайти в якесь приміщення і починати з завтрашнього дня працювати, оскільки він платить певну орендну плату, і він хоче відновити свою роботу і працювати. Ще трошки повернемося про ту платформу, яка спільно разом із Прозоро і Мінекономіки була розроблена. Там також можна подавати заявки тим, які хочуть співпрацювати, так, чи допомогти бізнесу. Для того, щоб допомогти бізнесу з тими ділянками, створена зараз Волинським ресурсним центром. Він взяв, це таке як проект міжнародної технічної допомоги, є Волинська, Рівенська і Тернопільська область. І зараз вони зробили спеціальну платформу, і ми зараз теж працюємо з громадами, аби вони свої чи комунальні ділянки, приміщення, чи приватників, які розташовані на території громад, туди підвантажують, і зразу можна буде користуватися і такою ж платформою. Зараз наразі ми створили собі таку базу тих приміщень, тих земельних ділянок, і вже під потребу, тому що потреби є різноманітні.
різноманітні, є харчова промисловість, є важка промисловість, машинобудування, вони потреби дуже різняться, швейна промисловість, і ми під їх потреби підбираємо, і тоді даємо вже контакт орендодавця, і бізнес з бізнесом вже ведуть перемовини, на яких умовах, як домовляються вже, і домовляються, оренда і так далі. І після того, коли підприємець говорить нам, зразу він до нас телефонує, підійшли йому ті приміщення, ні, якщо ні, шукаємо далі, підшуковуємо, він говорить, так, я знайшов приміщення, вже уклав договір, і ми його передаємо на транспортування. З транспортуванням дуже активно допомагає в рамках цієї програми «Укрзалізниця» і «Укрпошта». Або доправляється, якщо є можливість, обладнання вагонами, або «Укрпошта» дає свої машини, або наймає субпідрядників. І таким чином ми розраховуємо з підприємцем, скільки йому треба таких машин, даємо заявку, і тоді вже «Укрпошта» чи «Укрзалізниця» зв'язується з цим підприємцем і здійснює транспортування. Послуги «Укрзалізниці» в такому випадку є безкоштовними? Безкоштовними, так. Це держава робить для таких релокованих підприємств безкоштовно. І після того, коли прибуло підприємство, ми далі з ними опрацьовуємо потреби, чи центру зайнятості. От є у нас вже такі заявки, які ми передавали центру зайнятості для пошуку працівників. Оскільки тут ще є одна проблема, коли підприємство перевозить своїх працівників. Наприклад, технологічний склад, ну, кілька, хто як, хто велику чисельність працівників, де спочатку думає, що будуть працівники, потім відмовляються. Ми підшуковуємо тут працівників, центр зайнятості над цим працює, з наших безробітних або внутрішньопереміщених осіб теж є вже такі, що йдуть на співбесіди і опрацьовують теж. Я пропоную зараз передивитися сюжет тих підприємців, про тих підприємців, які переїхали успішно на Тернопільщину. Вони з Запоріжжя, і після того ми прокоментуємо ті моменти і важкості, які були в їхньому випадку. Площа нового приміщення, де розмістилося виробництво, майже 400 квадратних метрів, розповідає виконавча директорка компанії Марина Попова. Тут зараз розміщено все, і наше виробниче обладнання, і якісь наші складські потужності. Ось бачимо, це втулка, да, яку ми вже привезли сюди, це якби наша сировина для виготовлення скотчу, малярської стрічки, армованої стрічки. Бачите, якби, да, наше обладнання для порізки, намотування. Це прилад, який нарізає скотч на рівні частини. За ним працює начальник виробництва Віталій Резнік. Чоловік виготовляє скотч 12 років. Потребність на даний момент дуже велика і в скотчі, і в спецлентах, тому що це такий продукт, який нуждається для упаковки там, товарів, той же гуманітарної допомоги, медикаментів і так далі. Віталій Резнік розповідає, переїхав сюди із дружиною і донькою. Його сім'я поселилася у знайомих. В Запоріжжі бойові дії, лунають вибухи. Переживаю за свою сім'ю, якби за рідних і близьких. Ну, і за дочері прийшлося, звісно, виїхати сюди, переїхати. Тернопіль подобається в порівнянні з Запоріжжям. Повітря тут набагато чистіше. До переїзду готувались 4 дні. Обладнання везли власними автомобілями та робочим бусом, розповідає Марина Попова. Сидіти вдома, то, звісно, якби, да, не гарно, але у нас є певні обов'язки і перед працівниками, і перед державою, тому було вирішено частково перемістити наші виробничі потужності до міста Тернополя, почати виробництво. Та, щоб платити податки та авансувати людям заробітну плату. Обладнання продовжують перевозити із Запоріжжя. Також підприємство потребує більше спеціалістів, каже Марина Попова. За її словами, готові приймати на роботу тернополян. Зараз підприємство щодня відправляє по 50 коробок зі скотчем. Найбільше продукції замовляють у Харкові, Києві, Білій Церкві, Кривому Розі. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Дуже цікаво почути трохи детальніше. Напевно, ви та впевнена, ви знайомі з історією переїзду цього так, підприємства. Так, це якраз перше підприємство, як можна сказати, першопроходець наш. І якраз на ньому ми відпрацьовували усі проблеми, які можуть з'явитися, і які питання цікавлять найбільше підприємство. Найчастіше це які проблеми? Найчастіше, ну, одна з великих проблем – це поселення свого персоналу, котрий приїжджає. Ми всі розуміємо, що в нас зараз дуже велика
проблема з поселенням. Там, де підприємство заходить в меншу громаду, там, ну, домовляємось по-різному, включається голова громади і допомагає з цим питанням. В Тернополі трошки важче з поселенням, але... Ну, ми допомагаємо із цим. Теж дзвонимо і до рієлторів, працівники навіть на такому рівні допомагаємо. Звичайно, не усі запити вдається виконати, але допомагаємо теж. Ми почули також стосовно працівників, що вони готові працевлаштовувати і тернополяни, якщо є такі охочі. Так? Так, практично усі підприємства, котрі зайшли до нас, в нас зараз таких підприємств 22, які розпочали працювати на теренах нашої області. Усі, якщо не зараз, то згодом планують набирати працівників. І є вже такі, які подали заявку до центру зайнятості і напряму працюють, їм підбирають заявки. І це як наші працівники з Тернопільщини, які не мали роботу, зареєстровані як безробітні, так і люди, котрі переселені тимчасово на нашій території і мають ту чи іншу професію, і можуть бути якраз корисні для даного підприємства і мати заробітну плату. Приблизно підраховували, скільки це додаткових робочих місць для людей, які знаходяться тут в області? Напевне, більше, зараз у нас збільшилася вдвічі ця чисельність таких підприємств, то це буде 300-400 робочих місць, які будуть новостворені у нас в Тернопільській області. Стосовно тих 22 підприємств, які запрацювали, це переважно великі підприємства, малі. Я почула на початку програми, що ви казали, що йдеться і про харчову промисловість, і швейну. Так? Наразі у нас найбільше, якщо в галузевому розрізі, швейних підприємств. Їм, напевне, найбільш легше, найпростіше було перевезти обладнання. Це переважно всі швейні машинки, закріні якісь, і це було легко. Але теж вони розміщаються більше по районних центрах, де є достатні кількості робочої сили тої самої, бо вони теж стикаються з такими проблемами. У нас є із Запоріжжя працівники і підприємства, котрі релокуються, із Сум, із Чернігова, з-під Київщини дуже багато підприємств. Ну, в основному ті області, Донецьк, Луганськ, зараз особливо йде, коли посилюються там бойові дії, попит йде звідти по релокації. Це швейні підприємства, харчова промисловість, машинобудування, металообробка, IT-галузь. Ну, і ми розуміємо, що, наприклад, до прикладу, IT-підприємству переїхати, ну, набагато простіше, воно набагато менше. З харчової галузі є в нас і великі, досить великі, потужні, знайомі для усіх марки з України, які переводять. Я думаю, що після завершення бойових дій всі ми дізнаємося назви цих марок, бо вони усім нам відомі є. Є маленькі, є середні підприємства, різні підприємства. Звичайно, для дуже потужних, великих підприємств, які у нас є потреба в приміщеннях від 100 квадратів до 20 тисяч. Ого. Так, так. Є великі підприємства, які готові теж приїжджати. Звичайно, з такими великими приміщеннями важко. Ми навіть у ході роботи над самими приміщеннями доходимо з деякими підприємцями до земельних ділянок. Тому що теж зрозуміти, що на необлаштоване зайти в приміщення необлаштоване, треба дуже багато вкласти, щоб його ще довести до такого, особливо харчові підприємства, де є певні вимоги. Треба багато вкласти. І багато хто схиляється, я думаю, що це буде наступним етапом і розширення підприємств, і попитом будуть користуватися. І земельні ділянки, де будуть будуватися навіть нові підприємства, в нас вже є такі запити. Якраз хочеться зрозуміти, як це відбувається, чи є якась пріоритетність, тому що розуміємо, що заявок багато, окрім тих 22 підприємств, які вже працюють, є ще багато підприємств, які хочуть, так? З тих більше тисячу, майже 1500 підприємств, 131 заявка якраз спрямована до Тернопільської області, коли хочуть базуватися до Тернопільської області. Жодне підприємство, котре хотіло до нас переїхати, не було обділене увагою, до кожного звернулися працівники департаменту, з кожним обговорили їхні потреби. У разі може бути таке, що немає, так як я говорю, такі приміщення більше там 20 тисяч, чи щось там особливе необхідно, якісь кран-балки, ще щось, висота приміщення, що неможливо його надійти. Можливо, тоді починає цей підприємець шукати і в іншій області такі можливості. Але є, що підприємства, які хотіли першочергово, Львівська область, Чернівецька, вони
прийшли до нас і в нас знайшли відповідні приміщення. По-різному є, але жодне підприємство, котре хоче релокуватися до Тернопільщини, не обділене увагою, і усім допомагаємо і на етапі підбору приміщення, і потім далі із податковою, із держпраці, із усіма іншими службами, які активно долучаються, допомагають. І наразі я так розумію, що вони базуються в Тернополі, чи є можливість і десь по окремих громадах? Є в Тернополі, звичайно. Усі як найбільше хочуть до Тернополя, тому що, хоча ми переконуємо, що у нас і розвинуті районні центри, але основна більшість хоче до Тернополя. Але, ну, напевне, третя частина підприємств у нас якраз релокувалися до районних центрів, де ми їм пояснюємо, що там більше уваги, більше можливості розселити свій персонал. І в нас відстані, ну, ми їм говоримо, що це не Запорізька, не Донецька, ну, більші за обсягами підприємств. Тут все близенько, ну, є логістика хороша, і переконуємо, і теж вони погоджуються і в районні центри. Я так розумію, що перед тим довелося зробити якусь таку певну ревізію, аби зрозуміти, що взагалі ми можемо, які в нас можливості і в приміщеннях, і в розміщеннях, і так далі. Так, якраз на початковому етапі ми дуже тісно займалися із промисловими підприємствами, навіть для того, щоб зрозуміти, бо були такі запити, навіть зайти от швейне підприємство, давайте ми зайдемо до швейного підприємства і зробимо співпрацю, так? Спільне підприємство. І в нас є такі приклади теж, особливо по швейних. Це дуже зручно, є вже навіть і працівники, і можна використати вже пристосовані локації. Тому ми якраз опрацьовували і з діючими підприємствами, і з громадами, і з орендодавцями потенційними. Ми здогадувалися, де такі можуть бути площі. Це все опрацьовувалося, і ми створили таку базу, з якої якраз найшвидше, найкраще ми її періодично аналізуємо, тому що розуміємо, що те, що було на початковому етапі, вже дуже багато зайнято тих приміщень. Але працюємо і далі з громадами зараз над пошуком і над підприємствами. Ми теж закликаємо усіх, хто має такі площі, приватні підприємства, в кого є така потреба здати в оренду. Ми теж розуміємо, що здача в оренду – це теж сплата до податків до бюджету, це теж добре для Тернопільщини. То закликаємо усіх в департамент економіки надавати такі пропозиції, і ми теж будемо їх задовільняти, надавати для потенційних підприємств. Питання оренди. Чи були випадки, можливо, безкоштовної оренди в окремих випадках? Чи взагалі плата якось обговорюється, аби вона не була надто високою? Тобто, щоб не було якихось мародерів, скажімо так, в такий момент? Ми взагалі питання обговорення плати за надані приміщення надаємо, тому що бізнесу краще говорити з бізнесом. Звичайно, коли дуже висока ціна, то ми розуміємо, що до такого орендодавця не підуть орендувати приміщення, тому що це невигідно. А зараз держава опрацьовує питання, зараз ми вже на законодавчому рівні є, прийнято закон, а зараз очікуємо ще постанови з порядком, де об'єкти державної форми та комунальної буде пільгова ціна на них. Дуже багато буде таких можливостей для того, щоб зайти на державні підприємства чи на комунальної форми власності і отримати якусь певну пільгу. Які взагалі преференції, скажімо так, отримують такі підприємства, можливо, зі сторони місцевої влади, яку допомогу? Були чутки про те, що будуть якісь зручні кредити, скажімо так, для підприємців? Зараз цією програмою займається Мінекономіки, і маючи якийсь новий інструмент підтримки бізнесу, якраз старається застосувати це до релокованих підприємств, оскільки розуміє, наскільки вони постраждали. І важливо їх зберегти при цьому. І якраз ця кредитна програма, яка зараз розпочалася під нуль, ми пропонуємо кожному підприємцю, якщо хоче скористатися. Ми розуміємо, що безкоштовне перевезення – це теж дуже велика допомога для підприємства, тому що це теж дуже великі витрати. Окрім того, зараз ми з цих 19 підприємств, які вже розпочали діяльність, ті, хто мали таке побажання, бо дехто завантажений вдосталь своїми замовленнями, ми підготували такі пропозиції до Мінекономрозвитку і подали, це будуть певні державні замовлення, власне, на ту продукцію, яка вироблятиметься цими підприємствами. Угу. Щодо податків, звільнено від ЄСВ сплати, також не потрібно підприємцям наразі перейматися РРО і перевірок. Митними зборами набагато, митні збори полегшені,
працюємо по критичному імпорту, кому необхідно більше завозити продукції, яка тут не виробляється. Ми теж даємо такі пропозиції до Мінекономіки. Фактично, ми всесторонньо підтримуємо ці підприємства, навіть так, як з дітьми маленькими, що потрібно, де потрібна консультація податкової, любого органу, який цікавить, любе питання, допомагаємо, оскільки ми розуміємо, що ті люди теж тут нові і, можливо, не усе знають, і ми їм допомагаємо однозначно. Як вони самі кажуть, якої їм ще допомоги потрібно? Чи достатньо цих податкових пільг? Чи є, можливо, щось, що поза увагою? Звичайно, основне зараз у цих підприємств, що вони розуміють, що треба розвиватися, теж якраз говорять про кредитну підтримку і планують на майбутнє. Теж держзамовлення, багато хто говорить, що дуже було добре, коли, тому що вони і втратили і ринки збуту, і часом сировину, де вони брали. Теж з цим зараз ми пробуємо координувати це усе. А так, звичайно, що багато хто хоче повернутися додому, так як і переселенці, але що втішно, ми це розуміємо, прекрасно розуміємо ці підприємства, але багато хто з них говорить про те, і основна їхня маса, що вони подивилися зовсім іншими очима на захід України, подивилися на, що, як тут можна вести бізнес, і однозначно, навіть якщо вони усі в мріях повернуться додому, то залишать тут філію, залишать тут якийсь підрозділ. Усі практично про це говорять, тому що... Тобто вони це бачать як можливість, як розширення свого бізнесу? Так, розширення свого бізнесу, отримання нових можливостей для тут близько до кордону, трошки по-іншому все. Також в Тернополі харківський винахідник робить свічки для храму на власному обладнанні. Я пропоную зараз переглянути сюжет про нього. Це обладнання, на якому працює харків'янин. Каже, до початку війни продавав свій винахід і в храми України, і за кордон. Розповідає, його перевага – це простота у використанні та швидкість. З одного боку пристрій розмотує та витягує нитку для свічки, а зверху Андрій засипає воскову суміш. Прилад прогріває її та формує свічку, а вода її охолоджує. Довжину свічки також можна запрограмувати. Андрій каже, перший такий апарат винайшов у 2009 році. Часу на виготовлення свічок набагато менше. Електропостачання в рази менше, ніж у другого обладнання. Компактне, проходить в будь-які двері і працює від 220 вольт. Андрій розповідає, щоб виготовити церковну свічку, в апараті є три відділи з різними температурами. Засипаємо матеріал, і тиск та скорість підіймає температуру цього матеріалу. І тут от трошки підігрілось, тут більше підігрілось, а тут підігрів, щоб не було корки, щоб свічка виходила файно. А тут в чоловіка зберігається віск для свічок. Тут у нас віск, отливки, потім вони зменшуються і там у грануляторі розплавлюються. Шматки віску погружаються цей бак, там температури, підключується воздух, воно розплавлюється, герметично закривається і через форсунку видувається усю палатку. Звідси ж Андрій набирає матеріал і засипає в свічкову лінію. Чоловік каже, це обладнання 3 роки тому продав тернопільському храму, в якому тепер знайшов прихисток. Я нічого не знаю по поводу, як там мій будинок, я живу на Салтовці в Харкові, що там з будинком, я зараз не знаю, і немає ніякої думки. Окрім виготовлення свічок, Андрій зараз допомагає знайомим евакуйовувати людей з Харкова. Зокрема, шукає пальне та автомобілі і просить тернополян, які можуть йому в цьому допомогти, звертатись у монастир Різдва Пресвятої Богородиці в Тернополі. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному. Тернопіль. Цікаві такі ініціативи. Взагалі, що можна робити тим людям, які втратили бізнес, але мають ідеї?
Ну, раніше в нас був бізнес-інкубатор для цього, не знаю, так, як він так. Зараз працює. Зараз, звичайно, зараз не ті умови для роботи бізнес-інкубатора, на жаль, але у нас є мережа центрів підтримки підприємництва в кожній громаді і також в обласній державній адміністрації підрозділ. І люди, котрі хочуть, звичайно, ідеї, ну, ідея має йти від бізнесу самого, чим займатися, бо зараз, направду, зайнятися є чим, допомагати навіть... Є такі вільні робочі руки. Так, так, робочі руки потрібні усюди. І бачимо, хто готовий працювати на робочому місці, хто має підприємницький хист, той може розпочати справу. І ми бачимо, що навіть і підприємства побуту зараз користуються. Тут на Заході, ну, на щастя, вирує життя, попри те, що теж є відголоски війни. Але тут можна навіть дуже... простій справі знайти себе і працювати теж, і мати якийсь заробіток. Наскільки багато ще ми можемо, можливо, кількісно чи в якомусь іншому вимірі прийняти в себе в області підприємств? Розумію, що це залежить і від того, наскільки це будуть масштабні підприємства, але все ж таки наразі зараз є запит на 134, так? Так, так. Ці 134 ми ще маємо де розмістити? Звичайно, якщо ми аналізуємо тільки ту невеликий обсяг, який ми змогли зараз в ту базу зібрати, то у нас є 200, це приміщення, земельні ділянки, таких приміщень. Але, ну, це треба розуміти, запит кожного із цих підприємств. Але заявки надходять щоденно. Ми їх опрацьовуємо щоденно, десь до 5 заявок надходить щодня. Лиш би ці наші приміщення відповідали потребам підприємств. Я думаю, що усіх бажаючих ми зможемо прийняти, які захочуть працювати на теренах Тернопільщини. А як на майбутнє, якщо буде далі продовжуватися ця кількість, якісь пусті приміщення вже почнуть закінчуватися? Тобто все, що ми можемо запропонувати, це земельні ділянки? Земельні, звичайно, земельні ділянки. Зараз, коли навіть зараз з оцих підприємств, які релокуються, багато хто дивиться на ті приміщення, які ми пропонуємо, багато хто обирає шлях брати земельну ділянку, і зараз панели, це дуже швидко робиться, будувати нове підприємство. Лиш би вже в цих підприємств було більше розуміння, розумієте, коли є період невизначеності. Хоч, в принципі, підприємства вже з початку війни трошки, ну, вийшли з того колапсу, в який вони зайшли, і нерозуміння ситуації. Зараз є навіть підприємства з Київщини, котрі вже оговтуються, і є в нас приклади повністю зруйнованих підприємств. Зрозуміло, що це підприємство швидко не переїде додому, а є таке підприємство, котрі, ну, не зазнали значних втрат. І вони вже планують, можливо, повертатися додому, можливо, тут залишати підрозділ свій. Ну, таких небагато, але, ну, ми маємо розуміти, що, звичайно, що ми підприємець, де хоче проводити свою діяльність, там він її буде проводити. А чи були підприємства, яким доводилося відмовляти в силу тих чи інших причин? Можливо, немає такої можливості задовольнити той запит, який є у підприємця, чи, можливо, з іншої причини? Якої? Звичайно, були і такі, лише в зв'язку пов'язані з тим, що це були дуже великі площі, дуже великі вимоги. Ну, було підприємство 15 тисяч квадратних метрів, і це, ну, дуже мало бути все з ремонтом зроблено, бо це під харчову промисловість. Важко було підібрати щось, і без, вони хотіли, щоб не було ніякого обладнання, просто пусті виробничі приміщення. Дуже важко. Ми з ними багато їздили навіть по області, показували різні приміщення, бо нам теж хотілося, щоб це підприємство залишилось у нас. Так. І зараз воно знайшло собі приміщення в Києві, в Київській області. Хоч підприємство з Харкова, але, ну, шукало на Заході, усі західні області, вони практично передивилися, знайшли тільки там приміщення, оскільки розуміємо, що Київ має трошки більші можливості, як ми. Переїзд університетів, не знаю, ви цим також займаєтесь чи ні? Ні, університетами не займаємось, але чули теж. Тому що також питання в приміщеннях, я так розумію. Ну, наразі відомо, що Полюя також поділиться, скажімо так, своїми аудиторіями. Там трошки інші приміщення, трошки інші приміщення для... Але я думаю, що задовільнимо потребу і навчальних закладів, і підприємств. Буде навіть дуже добре для самих підприємств, буде в майбутньому і робоча сила, студенти теж підробляють, так що...
Буквально останнє питання. Ми про це, звичайно, окремо ще поговоримо. А як себе почуває наш бізнес, той, який і знаходився, і до війни, і залишається на Тернопільщині? Звичайно, ми зараз дуже велику увагу приділяємо релокованим підприємствам, але однозначно не забуваємо про наші про підприємства місцеві. Були закриття і, якісь чи ні? Фактично, так як я говорила, 24 числа, коли був колапс, тоді підприємства, які особливо на сході втратило, або сировина там була, або ринки збуту основні були, так, цим підприємствам зараз нелегко, але таких підприємств у нас не дуже багато. Фактично, вже практично усі підприємства відновили свою роботу. Підприємства харчової галузі взагалі вдвічі потужніше працюють, тому що вони працюють на забезпечення не лише західного регіону, а й потреб ми бачимо, що продуктові набори, багато наших підприємств забезпечують цілу Україну. Окрім того, швейні підприємства працюють. І крім того, ми зараз збирали таку саму, як на релоковані підприємства, потребу, таку саму 126 підприємств ми наших, з наших підприємств місцевих зібрали, що вони можуть працювати, що вони можуть виробляти, що вони можуть виробляти у три зміни, і теж подали до Мінекономрозвитку, щоб допомагати нашим діючим підприємствам працювати на повну потужність, оскільки вони теж втратили логістики, втратили ринки збуту, їм теж треба допомагати. І зараз дуже багато є звернень підприємств до Центру підтримки підприємництва з різних питань: податкова, митна політика, критичний імпорт наших підприємств місцевих. Усім допомагаємо, бронювання, різні питання, роз'яснення, трудове законодавство, допомагаємо усім. Якраз останній момент, щоб зрозуміти, куди звертатися, розкажіть, будь ласка, це безпосередньо до вас в департамент, чи ми вже говорили про платформу, туди реєструватися. Також в Тернополі діє Центр підтримки підприємців «Бізнес в Тернополі Дія». Так, так. Центр підтримки підприємства і мережа. Це можна звертатися в департамент економіки. Це з різних питань функціонування бізнесу. А по релокації звертаємось на платформу Мінекономрозвитку. Коли хтось навіть не розуміє, як це зробити, ми в департаменті допомагаємо це зробити. Це дуже проста процедура. Теж у нас були підприємці, приходили і в нас на місці реєструвалися на сайт Мінекономрозвитку. Також є центр «Дія бізнес», який теж привітно усім допоможе з усіх питань проблемних, які виникають і можуть виникати. Так, я вам дуже дякую. Виникати. Галина Валяник, директорка департаменту економічного розвитку і торгівлі Тернопільської обласної військової адміністрації, була гостем нашої програми. Дякую, що долучилися. Бережіть себе. Зустрінемося на Суспільному традиційно.